Сьогодні у випуску на Волині побував Володимир Зеленський. Розповіли, як повернути гроші за пробне ЗНО. У луцькому транспорті встановлять відеоспостереження. Вітаю на 12-му каналі. Ви дивитесь найактуальніші новини в Волині. У студії працює Луїза Керимова. І далі про таке. Уперше під час свого президентства Володимир Зеленський приїхав на Волинь. Першою локацією, де зустріли гаранта, стала ділянка відремонтованої об'їзної дороги неподалік села Дачне. Опісля глава держави поїхав у дитячий садок в селі Крупа. Як минув президентський візит, розповість Тетяна Бугаєнко. Цей борт привіз президента Володимира Зеленського на Луцький військовий аеродром. Це перша поїздка глави держави на Волинь. Одразу з аеродрому Володимир Зеленський приїхав оглянути ділянку об'їзної дороги поблизу села Дачне, яку відремонтували у рамках програми «Велике будівництво». Те, що тут чекають на поважного гостя, видно одразу. Подивіться, скільки автівок патрульних припарковані у бабіч дороги і, власне, скільки медійників вже чекають на приїзд гаранта. Перед початком зустрічі медійників перевірили металошукачем. Поміряли температуру та провели інструктаж. Обов'язково вдягнути маски, запитань не ставити, бо вони не передбачені регламентом. Чекати довго не довелось. Вже об 11-й годині президент приїхав, вітається і одразу вдягає маску. Посадовці розповідають про те, скільки доріг планують відремонтувати цьогоріч на Волині. Неодноразово раніше у інтерв'ю Володимир Зеленський зізнавався, що ремонт доріг для нього – пріоритетне завдання. Шановні колеги, ми говоримо про дороги державного значення. Волинська область, у нас цього рекордний обсяг. Порівняти можна лише з 2011 роком, коли будувалась дорога Євро-2012. Розповідають і про ремонт цієї ділянки дороги. Ми зараз знаходимося на розв'язці, вона виглядає у формі тризуба. Вона була так запроєктована, що 80-ті роки Радянського Союзу. Так зверху це вона повністю виглядає як тризуб. Розмови зі спеціалістами тривають близько 10 хвилин. Президент збирається йти, але медійникам таки вдається поставити декілька запитань. Зокрема, чи включатимуть у програму «Велике будівництво» ремонт пунктів пропуску. Ми зараз приїдемо і будемо пропонувати Кабміну, Міністерству інфраструктури, зберемо і митників наших, і прикордонників. І, в принципі, я думаю, що не тільки тут, а по всій країні треба вирішити комплексно це питання. Також медійники поцікавились, чи чекати на дистанційне навчання з нового навчального року. Я вважаю, що ми ще технічно не готові, тому що ви знаєте, що якщо дистанційне навчання, треба, щоб у нас 3G і 4G було по всій країні. У перерві між відповідями президент навіть встигає жартувати. Тому я не знаю поки що з приводу, наскільки ми готові про дистанційне навчання. Ну, ви бачили, що ми запроваджували. Нічого страшного, це ж телефон, ми ж сучасні люди. 4G. У вас, значить, є зв'язок. Другою локацією став дитячий садок у селі Крупа Луцького району. Його також побудували в рамках програми «Велике будівництво». Загальний бюджет – 38 мільйонів гривень. Президенту влаштували екскурсію закладом та розповіли про ремонт. Тетяна Бугаєнко, Олександр Садовник, 12-й канал. Фальстарт туристичного сезону. Інформація про те, що сьогодні у Шацькому районі дозволили роботу відпочинкових та оздоровчих баз, виявилася хибною. Прес-служба Шацької РДА у Фейсбуці опублікувала рішення районної комісії із питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, в якому дозволили роботу баз за винятком дитячих таборів. І, звичайно, за умови дотримання усіх карантинних вимог. Щоправда, згодом ця інформація зі сторінки зникла. Зараз якраз готується більш обширна інформація по тому протоколу, по комісії ТЕПТНС, що вчора відбулася, узгоджується в керівництво, то буде розміщено разом із протоколом, бо того, що воно що доопрацьовується, то наразі хіба що пізніше. Аби повернути гроші за пробне ЗНО, необхідно мати будь-яку картку в Приватбанку, оформлену саме на цю учасницю чи учасника. Про це у відповідь на запит УНН повідомили в Міністерстві освіти і науки. Учасники, які вже мають картку, отримують смс-повідомлення від банку про зарахування грошей. Кошти повертатимуть саме тій особі, яка була зареєстрована для участі у пробному ЗНО. Ні мамі, ні батькові, а саме тим учасникам та учасницям, які були зареєстровані.
зареєстровані на тестування, вказано у відповіді на запит. На сьогодні МОН вже повернуло понад 21 мільйон гривень. Загальна сума повернення за пробне ЗНО майже 52,5 мільйона гривень. Доступні дані для всіх у Луцькому громадському транспорті встановлять відеоспостереження. Завдяки цьому водії зможуть відстежувати все, що відбувається у салоні онлайн. Буде в нагоді це й перевізникам, адже ті не можуть вести повний облік пасажирів та оплат. Детальніше про це у сюжеті. Вже більше півроку у Луцькому громадському транспорті діє електронна система розрахунку «Сіті-карт». Люди розплачуються картками або через додаток у телефоні. Проте не всі. Готівка в маршрутках – все ж ще часте явище. Галина розрахувалась за проїзд паперовими грошима. Каже, картку забула. Я мало коли готівку даю. Я більшість переважно. А то чи взяла там у сумочку, там ту оставила, ту взяла, та й по цьому. На одній з кінцевих зупинок автобусів водії розповіли, що справді оплачують проїзд готівкою чимало людей. Половина. Можна сказати, навіть один до двох. Два на валідатор, а один так. Багато хто не має цих сіті-карт. Немають і не мають їх де придбати, бо їх дуже мало є. Для контролю у маршрутках ніби встановили камери відеоспостереження. Але, як з'ясувалось, доступу до них немає ні в перевізників, ні в Луцькради. Ті ж водії також не бачать всієї картини того, що відбувається в салоні автобуса. Тут і шофер, і кондуктор, і хто хочеш, получаєшся ти. Щоб бачити, як відбувається розрахунок насправді, контролювати та рахувати кількість пасажирів, в маршрутках встановлять відеоспостереження. Таке рішення прийняли на засіданні виконкому. Цьому неабияк раді перевізники, адже вже мають кілька претензій до компанії «Сіті-карт». З людей кошти з карточок познімались, а гроші на рахунок підприємства за перевезених пасажирів не прийшли. Відповідно, є підозра, що гроші залишились на рахунку самого оператора, це «Сіті-карт». Та й проконтролювати це перевізники можливості не мають, аби почати вирішувати проблему. За 10 хвилин до півночі зникло більше тисячі пропалідованих пасажирів. Якщо порахувати по 6 гривень за перевезення, то рахуйте, 6 тисяч гривень пропало за 10 хвилин з підприємства. Ці гроші, перевізники розповідають, могли би витратити на ремонт автобусів чи обслуговування, при тому, що доходи і так знизились через карантин. Тож люди нині дивуються, для чого камери у транспорті, якщо відео з них переглядати не можна. Спочатку вкладались договори на роботу автоматизованої системи оплати проїзду, обліку оплати проїзду. Система відеоспостереження не входила в договірні умови по цій системі. На сьогоднішній день просто постало питання щодо контролю. Зі встановленням відеоспостереження і Луцькрада, і перевізники сподіваються, що їм вдасться побачити повну картину перевезень у своєму транспорті в режимі онлайн. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, Максим Шинкар, 12 канал. Наша знімальна група продовжує інспектувати разом із працівниками Держпродспоживслужби торгові точки у різних куточках Волині. Як дотримуються карантинних вимог, вже перевірили на ринках у Луцьку, Рожищі та Ківерцях, на черзі магазини та заклади громадського харчування у Маневичах. Детальніше про це розповість Ангеліна Гущина. Від ринків до закладів громадського харчування. Карантин змусив кардинально змінити підходи до роботи усіх підприємців. Ми вже демонстрували, як нині функціонують ринки. На черзі – торгові точки іншого спрямування. Їх оглядаємо у Маневичах. Працівники Держпродспоживслужби із відповідною такою документів заходять до одного з магазинів. Здивування на обличчях продавчинь показують, що на інспекторів тут не чекали. У нас є службові посвідчення, якщо є необхідність, ми можемо представити вам. Ну і перелік питань, які ми маємо вам озвучити і перевірити. Тому може підійти сюди почнемо. Давайте спочатку почнемо від дверей. Інспектори перевіряють усе згідно з переліком обов'язкових карантинних вимог. Серед них – наявність інформаційних листівок. Вони у магазині є. Необхідними є і журнали температурного скринінгу працівників та проведених дезінфекцій. Звичайний досвід. Працівники, скажіть нам, будь ласка, сьогодні у нас 9, 7. 8, 9, 6, 7, ранні спочатку ми позаписували.
Запевнили, записи не встигли зробити через великий потік клієнтів. Та ось знову нюанс. Працівники користуються саморобним антисептиком, що забороняється. Самовільно таку зробили антисептик, який не гарантує своєї ефективності щодо дезінфікуючих властивостей. Треба використовувати антисептики типові, аптечні, які куплені в аптеці, які гарантують те, що вони мають дійсно той антисептичний ефект противірусний, який необхідний в теперішній період. Були зауваження і щодо смітників, адже нині для засобів захисту та інших відходів мають бути різні ємності. Та до цього, розповідають інспектори, підприємцям призвичаєтесь найважче. Результати перевірки зафіксували в документі. І керуючий магазином дали попередження. Якщо недоліки не виправлять, на магазин чекає припис. Подібна ситуація й у квітковій крамниці. З масками та розмітками проблем немає, та от журнали відсутні. Хоча засоби для дезінфекції є, і продавчиня запевняє, прибирання проводить регулярно що 2 години. Щоб не складати протоколи, ви усунете ці недоліки буквально зараз? Усуне. Вони не потребують Звичайно. Якихось фінансових затрат чи як? Так, усунете? Звичайно, журнали заведемо, все буде. Бо інакше за це є адміністративна відповідальність, ми складаємо протоколи, тому відповідно, якщо ми ще раз вас відвідаємо. Наостанок інспектори прямують у заклад громадського харчування. Є у вас хтось з керівництва? Немає зараз. У мене дивиться. Ми і з вами поговоримо. Зараз підійдуть. З журналами та засобами захисту у працівників все гаразд. Власник кафе розповідає, працюють на виніс та можлива доставка. Всередину відвідувачів не пускають. Ми зразу беремо меню. Яке ми дезінфікуємо, пробили, бачите, спеціальну плівочку, щоб... Антисептики та дезінфікуючі засоби теж в наявності. У планах, кажуть, найближчим часом придбати окуляри для офіціанток. Почався карантин, почалась пандемія і почали пристосовуватися до нових методів. Тарас у нас взагалі не було, недавно то зробили тільки ми свій вихід, свої двері. Працюємо так, просимо людей сідати по 4, так як є. Ну, тобто люди приходять в компанію, правда, їх це не влаштовує особа, але просимо сідати за різні столи, вони сідають за різні столи. Єдине, що порадили інспектори – подбати про роздільний збір сміття. В цілому ж, розповідають працівники Держпродспоживслужби, грубих порушень впродовж перевірки не зафіксували. Якщо брати період від початку карантину, то провели вже понад 500 перевірок. Під час них виписали 11 приписів. Звісно, з накладанням адміністративних стягнень. Ну, найбільше за порушення санітарно-епідемічних заходів, зокрема, без носіння масок, порушення значить, режиму дезінфекції приміщень, відсутність засобів дезінфекції. Штрафи, розповідають, накладають, якщо ті ж недоліки виявляють на повторних перевірках. Спершу завжди дають лише попередження. Та платити тисячі гривень охочих небагато, тому більшість на зауваження реагують миттєво. Уперше творчість відомого луцького художника Миколи Комановського буде відтворена і на сцені. Театр «Гармидер» готує нову виставу за мотивами його графіки «Кострубізми». Обіцяють, що це буде неординарна постановка, яку представлять у жовтні. Я взяла ті 32 аркуші і так дивлюсь на них і думаю, ну от вони є, ну і що, ну і хто? Хто їх побачив? Так, Віра Комановська розповідає про серію графіки «Кострубізми». Ці роботи створив Микола Комановський, її чоловік, який помер у 2016-му. Жінка каже, ідея показати ці роботи у вигляді театральної постановки виникла у неї 2 роки тому. Я просто відчувала, що це можна поставити на сцені. Можна зробити дуже модернову і таку класну візуалізацію. Втілити цю збірку в постановці погодився театр «Гармидер». Грошима ж допомагає Український культурний фонд. Режисерка Руслана Порицька каже, ім'я Комановського треба популяризувати не лише у Луцьку, а й за його межами. Власне, те, що ми мовчимо про такі імена, як Комановський, як Шишко, як Валента і так далі, або говоримо це в дуже вузьких герметичних колах, це робить нас провінцією. Готуватись до вистави почали вже. Для цього максимально досліджують творчість Комановського, читають його нотатки. В сценарну канву ляжуть якісь наші натхнення, які ми отримуємо і вдома, тобто це вистава дослідження в гостях перебуваючи, і перечитуючи багато чернеток Комановського. За кіношною традицією учасники проекту розбили тарілку, яку їм передала Віра Комановська. Кажуть, це на добрий почин. 3, 2, 3.
Без перформансу не обійшлось. Присутні на прес-конференції витягували цитати Миколи Кумановського та зачитували їх. Я не хочу в Париж, бо на всіх фотокартках він пожовкло старий. А Луцьк чудовий завжди. У Гармидері каже, що прем'єру вистави планують на жовтень цього року. Тетяна Бугаєнко, В'ячеслав Білов, 12 канал. Це всі новини на сьогодні. Якщо ви маєте більше цікавого для нас, повідомляйте за номером телефону, який бачите на екрані 063 12 12 012. З вами була Луїза Керимова. Побачимось. Бережіть себе.